На Запоріжжі співробітники СБУ виявили банду браконьєрів. На одному з безлюдних островів у Каховському морі нелегальні рибалки розбили справжній табір. Жили вахтовим методом, а рибу ловили забороненим приладдям. У них вилучили три катери, десятки кілометрів сіток і понад 22 тонни риби. Її зловмисники продавали на стихійних ринках. Поки що правоохоронці затримали 5 членів банди, решту розшукують.